Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На проспекті Злуки в Тернополі зіткнулися три автомобілі й маршрутка. Представники шкіл Байковецької громади та громадської організації «Центр.UA» обговорили, що робити, щоб сільські діти з їхньої ОТГ не їхали на навчання до Тернополя. У Тернополі відбувся квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. На проспекті Злуки в Тернополі близько 12:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобілі й маршрутка, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. За його словами, таксі «Шевроле Авео» зіткнулося з автомобілями «Фольксваген Поло» та «Субару Імпреза» і пошкодило бампер маршрутки, в якій були пасажири. Травмованих внаслідок аварії немає. Деталі ДТП з'ясовували наші кореспонденти. Це кадри, які ми зафіксували після аварії. Водій автомобіля «Субару» Юрій, який не захотів називати свого прізвища, розповідає про зіткнення. Я їхав спереду, він їхав в мене в маршрутку, ще він зачепив машину. Світлофори, вони стояли разом з маршруткою, чекали світлофор. Таксі пошкодило заднє і переднє крило «Фольксвагена Поло», також дві дверки і дзеркало заднього виду, розповіла водій машини Людмила, яка не назвала свого прізвища. Я зупинилася на червоне світло світлофора, з дитиною їхали разом. Тут звук бебев, і між нами проїхала машина. І ми їхали по своїй смузі, а він поміж нас вийшло, що їхав. Внаслідок ДТП пошкоджена й маршрутка. Був бампер пошкоджений, і все. Я стояв на червоне світло, почув звук, все, зупинився. І... Потім закінчилось. В маршрутці були люди, пасажири? Були. Ніхто не травмувався? Ні, всі вийшли. Водій таксі Петро, який не назвав свого прізвища, коментує ситуацію. Та машина заглохла, і вакуум не працював, а я на тормоза натискаю, а вона не тормозить без вакууму, знаєте. Правоохоронці склали на водія «Шевроле Авео» протокол і постанову. Обставини автопригоди згодом телефоном прокоментував патрульний поліцейський, який перебував на події, Анатолій Кіт. Попередньо було встановлено винуватця ДТП, яким є водій транспортного засобу «Шевроле Авео» червоного кольору, який в свою чергу на той момент, на щастя, не було пасажирів в транспортному засобі, але який повідомив, що він надає також послуги з перевезення пасажирів. Що саме, слів водія, це була технічна несправність транспортного засобу, він не міг зупинити його. Було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також складено постанову за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки водій при собі не мав відповідних документів на транспортний засіб. Матеріали по даній справі передадуть до суду, повідомив Анатолій Кіт. Ірина Терлюк, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Що потрібно, щоб сільські діти не їхали на навчання до Тернополя, щоб це було зручно їхнім батькам, а сільські школи були 100% наповнені учнями? Про це сьогодні на зустрічі говорили представники шкіл Байковецької громади та громадської організації «Центр.UA». Це Байківецька загальноосвітня школа. За словами її директора Ольги Пульки, із 300 дітей шкільного віку, які проживають у Байківцях, тут навчається 74. Решта доїжджають на навчання до шкіл в інших населених пунктах. У цій школі можуть навчатися 115 дітей. На сьогодні 41 учнівське місце вільне. Хоча, каже Ольга Пулька, у навчальному закладі створили умови для навчання школярів. В школі працюють висококваліфіковані вчителі. Завдяки децентралізації, що гроші залишаються на місці, у нас протягом 3 років було зроблений потужний ремонт школи. Була перекрита школа повністю, утеплений фасад школи. Учні початкової школи у нас обід вартує 20 гривень, і діти харчуються безкоштовно за рахунок сільської ради. Це кімната, у якій навчаються 12 першокласників за програмою нової української школи.
І ви можете самі побачити, які в нас є прекрасні парти для дітей, нові оновлені парти. Можете подивитися, як ми маємо інтерактивні дошки в трьох класах початкових. В школі є 9 класів, де вже 3 роки діти користуються телевізорами, щоб дітям наглядно описати ту чи іншу ситуацію. З 1 вересня у Байковецькій школі почали навчатися 4 школярів, які проживають в Тернополі. Один з них – Віктор Гущин. Їжа смачна, дозволяє виходити на двір. Я би хотів велике футбольне поле резинове. Грали в футбол, тренувалися. У цій школі працює мати Віктора, Наталя Гущина. За її словами, раніше хлопчик відвідував тернопільську школу, але вона його перевела до Байковецької. Бо у сільській школі, каже жінка, є переваги. У мене дитина навчалася в тернопільській школі і на групу продовженого дня він ходив, де в 5-й годині я його забираю. І я змушена з ним, як мама, виконувати ще домашні завдання. Тобто з цим абсолютно, це, ну, розумієте, це дуже вагомий аргумент, коли дитина приходить готова уже з групи продовженого дня. Групу продовженого дня відвідує 30 школярів, каже Світлана Гануляк, яка їх навчає. Педагог зазначає, що робить все, щоб батькам було зручно водити дітей до цієї школи. Для батьків ми йдемо на такі поступки, що вони нас просять, щоб ми дітей відправляли на автобус, ми садимо їх на автобус, щоб вони зустрічають їх на інших зупинках. Бо батьки не завжди зможуть їх забрати. Наприклад, у нас є такий один хлопчик, який доїжджає з Тернополя, він живе в Тернополі, в першому класі вчиться, то батько завжди його привозить сюди, а деколи буває таке, що я і сажусь з вчителями іншими, щоб їхав в Тернопіль. Директор школи Ольга Пулька каже, на масиві Сонячної у Байківцях планують збудувати більшу за розмірами школу, у якій змогли б прийняти на навчання всіх байковецьких дітей. І яка б зацікавила їх так, щоб учні не надавали перевагу міській школі. Щоб привабити дітей до нашої школи, нам потрібно будувати нового зразка, новітню школу, де будуть спортивні корти, де буде басейн, де буде швидкісний інтернет з бібліотекою, де буде дуже багато гуртків. Це жителька Байковець Марія Порадюк, мати двох дочок, які навчаються в тернопільській школі. Жінка каже, третю дитину сина планує віддати на навчання до байковецької школи. Живемо в селі Байківці, але дітки наші ходять таке до Тернополя, тому що в певний період часу ми жили в Тернополі. Із-за того, що діти привикли, я не переводжу. Але є молодший, третя дитина, тому я не можу сказати, що я таке вже молодшого не віддам в село. Це будинок культури у Байківцях. Вчителі, батьки учнів і представники громадської організації «Центр.UA» обговорюють, як зробити так, щоб діти громади навчалися в байковецькій школі. Вносять пропозиції. Батьки учнів кажуть, у сільській школі потрібно створити більше позашкільних гуртків. Двоє моїх діток ходять сюди в Байківцях в школу. Школа, скажімо, маленька, дітям комфортно, але, скажімо, дуже діти шкодують. В Байківцях є танцювальний колектив, але таких простих діток, які не готові, то й не беруть. А той гурток, що був в школі минулого року, діти були дуже ним задоволені. Вчителі і батьки учнів свої пропозиції щодо поліпшення сільської школи записали і передали координатору громадської організації «Центр.UA» в Тернопільській області Юлії Ковальчук, а вона передасть їх працівникам відділу освіти сільської ради. Перш за все, треба забезпечити якісне управління освітою в ОТГ. Тобто має бути відділ освіти, який буде займатися, зокрема, освітою, і обов'язково має бути налагоджений діалог між представниками всіх заінтересованих сторін, і батьків, і вчителів, і директорів шкіл, освітян, радою ОТГ, для того, щоб спільно в діалозі можна знайти якийсь конструктив і можна знайти те, що потрібно власне всім сторонам. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі відбувся квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. Учні 9-11 класів шкіл Тернополя та учасники молодіжних організацій міста змагались на швидкість та складність проходження скелелазних трас у пласті і грали у пейнтбол у парку здоров'я, що на масиві Дружба. 40 учасників поділились на 8 команд, по 5 осіб у кожній. Провели жеребкування, які команди змагатимуться першими. Першими у пейнтбол грають команди громадської організації «Січ-14» та правового ліцею другої школи.
Гра триває 15 хвилин. Учасники команди «Сокіл» розробляють стратегію. Команда у нас сьогодні зібралася досить вдала, міцна і сміла, які вже не раз грали цю гру, готові до неї, знають, що як вони мають виконувати. Стратегія у нас доволі проста. Ми будемо старатися виконувати те, що нас навчили, і те, що використовують наші воїни на сході нашої країни. Відомі нам трагічні факти, коли на сході країни в 2014-2015 році гинули навіть неповнолітні люди, які ставали на захист своєї країни. Наші люди є усвідомлені, вони розуміють, що це важливо для підтримки, тому що хто не знає своєї історії, не може подбати майбутнє своєї країни. Я вважаю, що якраз молодь, на яку ми спрямували наш захід, бо тут є дуже багато школярів, які взагалі не мають відношення прямого до громадської діяльності якоїсь. Маю надію, що нам таким чином вдасться їх залучити так і якусь таку свідому лепту внести в те, щоб вони себе розвивали в напрямку громадської діяльності, щоб вони розуміли, чим послідовниками вони є. Десятикласник Сергій Волошин прийшов на патріотичні ігри з однокласниками. Команду назвали 300 спартанців. Я вважаю, що це згуртовує націю передусім, і ми всі тут шановуємо пам'ять тих вояків, які полягли за нашу майбутню долю, за нашу країну. Я вважаю, що акт волі, який ми показали на Майдані, а згодом і в зоні АТО, це дійсно це вчинок, який заслуговує поваги. Я вважаю, що можливо через 100 років і нас будуть так шановувати такими патріотичними іграми. Співорганізатор квесту «Крути-2019» Ростислав Шостак каже, минулого року був учасником цього квесту. Тоді його команда перемогла. Ми були учасниками, ми «Права молодь» тоді взяли перше місце, ми перемогли. Поєдинки, самі очікувані, це будуть між «Соколом» і «Сі-14», на мою думку. Між школами діти не навчені цього, вони так не знають тактики, не знають зброєзнавства. Вони цьому просто не навчені. І ми просто готуємо такі заходи, щоб об'єднати людей, щоб навчилися, бо зараз ще час немирний, треба бути готовим до всього. У цих змаганнях із пейнтболу перемогла команда під назвою «Сокіл». Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, організатори заходу – громадська організація «Правий сектор» та українська молодіжна організація «Права молодь». Вечір пам'яті з нагоди 101-ї річниці бою під Крутами відбувся в Українському домі «Перемога». На захід, організований міською радою, прийшли 500 глядачів, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Детальнішого сюжеті – Богдана Буденчука. На вечір присячений пам'яті 101-ї річниці бою під Крутами прийшов тернополян Петро Дмитрик. Це мало би бути свято у державному масштабі, щоб люди дійсно не забували, особливо молоде покоління, щоб виховувалося на цій крові студентській, яка, до речі, продовжує лятися зараз на сході України. Вихованці першої Київської військової школи імені гетьмана Богдана Хмельницького, юнаки куреня січових стрільців та рода гайдамаків, стали на заваді більшовицькому наступу на Київ. Хвилиною мовчання вшанували полеглих під Крутами. Учасники театру «Мікст» Святослав Романів та Аліна Олійник виконали пісню «Мить». Подія дуже визначна і насамперед важлива для українців, тому мені здається, що кожен з нас має відчути, якось посприяти розвитку і святкуванню цієї події. Про бій під Крутами 29 січня 1918 року розповів аспірант історичного факультету педагогічного університету Роман Пирожишин. За новими даними, це тими, які вже нам наводять сам уряд УНР, брало участь близько від 520 до 600 учасників з нашого боку і до 6 тисяч з боку росіян. Як це відбувалося? Зіткнення почалося 29 січня, був 5-годинний бій. Ця подія мала дуже важливий результат, тому що в цей момент відбувалося придушення, по-перше, більшовицького повстання на заводі «Арсенал», а по-друге, в цей момент відбувалися переговори уряду УНР з
державами Четвертого Союзу про надання військової допомоги. І саме втримання цієї станції і неможливість просунутися на Київ Муравйовим впродовж цих двох днів зіграла дуже велику визначальну роль. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. У приміщенні громадської організації «Бункер С» в Тернополі волонтери сьогодні ліпили вареники, які передадуть бійцям операції об'єднаних сил у Луганську область. За 3 години роботи волонтери заготовили 14 відер вареників з картоплею та капустою, повідомила засновниця організації «Бункер С» Анна Руда. Далі у сюжеті. Сьогодні на кухні 9 волонтерів. Марія Назарко ліпить вареники з картоплею та тушкованою капустою. Начинку підготували заздалегідь. В день ми можемо ліпити навіть 3000. Якщо, наприклад, ми приходимо навіть 2 години, то навіть сама я можу наліпити 700. Тобто це залежить теж, скільки картоплі наварено, більше наварено, значить більше ліпимо. Ну так 2-3-4 тисячі. Розумієте? Зараз, за один день. Сергій Галачук розкачує тісто для вареників. Кум мене привів перший раз. А потім втягнувся. Переважно тут чоловіки качають, тому що це трохи така енергозатратна робота. Можемо картоплю чистити, можемо качати. Та й таке, допомагаємо. Оксана Гопанюк-Голуб вирізає з тіста варенички. Наша робота в залежності від кількості людей і потреб. Є більше людей старшого віку, сідаю і розтачую ті варенички, роблю варениці. Ми сьогодні плануємо зварити з заготовленої картопли близько 14-13 відер. Анна Руда варить вареники. Каже, залиті у відрах смальцем, вони можуть зберігатися близько 3 тижнів. Це, бачите, в таких великих каструлях ми варимо кипяточок. Оця каструля буде суто розмажувати, розтоплюватися смалець. Смалець йде, звичайно, з шкварками. І підготовка йде начинки – картопля з капустою або з самими шкварками. Відповідно, коли вареники варяться, ми підготовляємо відра. Відра йдуть в нас нові, гарненькі відра стерилізовані, гарні. Ми такі відра вибираємо вареники, за повне відро вареників, заливаємо їх 3 черпака смальцю, закриваємо кришку, перевертаємо до гори ногами, застигає смалець і ті вареники вже їдуть в дорогу. Такі, одне відро, таке велике відеречко, це йде 5-літрове відро, в нього влазиться 200 вареників. От кожне відро буде заповнене тими варениками і тоді вони будуть зберігатися. Олена Кустовська готувала вареники з тернопільськими волонтерами протягом 3 років. Тепер жінка в'яже для українських бійців шкарпетки. Торік вив'язала 35 пар, нині принесла 5. Нитки тут люди дають нитки, я беру нитки, вдома в'яжу і сюди приношу. Ну от за цей рік це вже 30 пар є. Сьогодні скільки принесла? 5. Я так по 5 пар в'яжу і 5 пар приношу. По одній парі нема сенсу носити. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. У 2014 року її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижанівський. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Посилання ви бачите на ваших екранах. Також новини можете переглядати на сторінці у YouTube під одноіменною назвою UA Тернопіль. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.